У Хмельницькій 29-й школі черлідингова команда розпочинає генеральну репетицію перед змаганнями. Ці дівчата, каже їхній тренер Ольга Мазур, виступають на всіх змаганнях, коли випадає можливість. За словами Ольги Мазур, її вихованки вже ставали чемпіонками України. Команда їздила в Київ на змагання шкільної ліги з черлідингу. В нашій номінації ми зайняли перше місце. Нам кожній дитині вручили ось такий диплом. Ця перемога, каже тренер Ольга Мазур, зобов'язує команду виступити на обласних змаганнях відповідно до статусу чемпіонів. Це нас мотивувало, ми займалися, ми вчились. Переживали перед початком, але станцювали як могли і виграли перше місце. Настільки було багато людей і це було настільки незвично, хоча ми вже були там, але в цей рік якось набагато все більше помінялося. Тривалість кожного виступу – до 3 хвилин. За несинхронні рухи, неправильну страховку, неохайні чи неоднакові зачіски, висячі піраміди та відірвані шматки помпонів судді знижують оцінки. Обов'язково має бути девіз команди, це називається «Чір і чан». І, звичайно, є там акробатичні елементи, обов'язково станти, піраміди та чір-стрибки. Готуються до відкритих обласних змагань дівчата Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. Зараз вкотре відпрацьовують синхронність. В танцях ти могла за себе виступати, а тут має бути обов'язково командний дух, і в цьому трошки складно. Для того, щоб зробити елемент, треба його повторити не менше разів 200-300. Педагог-організатор навчального комплексу каже, черлідинг сподобався школяркам одразу. Вже в новій українській школі запроваджуються такі нові модулі, це класно, адже це мотивує дітей, це цікаво. Здорові діти – це здорова нація, це те, заради чого ми працюємо в цій школі. Я зраділа, знаєте, ми цього дуже довго чекали. Так в школі вчишся кожен день. О, черлідинг якось розбавляє атмосферу по-любому. Тренер з черлідингу цього навчального закладу Тетяна Середа каже, черлідинг додав заняттям фізкультури драйву. Новий спортивний модуль популярний не тільки серед старшокласниць. Не тільки 9-10 класи, а дуже хочуть займатися 7 класи. Черлідингові команди в навчальному комплексі тепер виступають на традиційних змаганнях «Богатирські ігри», каже педагог-організатор. Були створені 5 груп підтримки. Це наші дівчатка показали свої таланти і переможцями вийшли учениці 9 А класу. Змагання, нагадаю, відбуватимуться в суботу, 13 квітня, з 12 години в Хмельницькому колегіумі номер 16 імені Козубняка. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Thank you.